Welcome. Положимо ту камеру, да? Добро. Ваш столик то есть зависит. На жадным столике надо купить. Все, Свидание, мам. Машка. Ты все тут ласки бракуешь. Уваги на матчі ПРЕС запрашуємо Куба Вінковський і Марчін Маленіш. Куба Вінковський і Марчін Маленіш. Зараз твоє. До Уваги на матчі А запрашуємо Філіп Сенчевський, Копакабана і Павел Макаревич Берсерківським Ощем. До Варки на матче А przygotowują się Paweł Ziemiewicz, Aleja Stivik, Przemysław Filipek, Rocha Czuczyńsko-Pustwa. Marcin Malewicz, ostatnie wyzwanie. Proszę wygrać się na matę B. Luz, Ty! Jedziesz następny. Brawo, Jerzu! Wankowerem przechodzi Kuba Winkowski. Następna wojna na macie B. Dwóch, Michał. Finale, wydarzy.